Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 24 травня орієнтовно склали. Особового складу близько 29 350 осіб ліквідовано. Танків – 1302 одиниці. Бойових броньованих машин – 3194 одиниці. Артилерійських систем – 606 одиниць. РСЗВ – 201 одиниця. Засоби ППО – 93 одиниці. Літаків – 205. Гелікоптерів – 170, автомобільної техніки та автоцистерн – 2213 одиниць, кораблі та катери – 13, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 480 одиниць, крилаті ракети – 112, спеціальна техніка – 43. Найбільші втрати противника за минулу добу спостерігалися на Сєвєродонецькому напрямку. Дані уточнюються. Разом переможемо! Слава Україні!